І тільки ВВ прижилося в Європі, тому що ми мали колорит. Я абсолютно закохався в Україну. Україна народжувалася в 80-ті роки, я думаю, з українським рок-н-ролом. Отак. А це була нова музика. Це музика сьогоднішнього дня. І коли сідали за стіл, чи просто в гості приходили, чи якесь свято, співалася українська пісня. Всі люблять пісні «Ти ж мене підманула», «Несе Галя воду» і тому подібне. І той факт, що ці пісні в оригінальному виконанні, вони вже не існують. Все. Для мене дві революції українські, вони дуже сильно відрізняються. Я би назвав першу революцію мистецькою, а другу все ж таки кривавою революцією. Вона знову недоступна для людей. Тому що ті, що були за Януковича, вони зараз знову панують якби, на сцені. Українська мова була пригнічена і вона лишається пригнічена на сьогоднішній день в Україні. Як кажуть, от красива людина, а ще вона більше красивіша душею. І пісня – це душа народу. Все, от дуже просто. Ми почали при Радянському Союзі, і коли Радянський Союз розпався, просто це співпало з тим, що ми приїхали до Франції. І саме початок 90-х нас якраз в Україні не було. Тобто ми на відстані спостерігали, як Україна переходить в стан незалежності і починає розвиватися, і з'являється перша музика. Ми приїжджали сюди з концертами. І ми були такі вже європейські хлопчики, такі всі парижські і тому подібне. Французи, європейці, не розуміючи текст, про що співається, вони реагували на енергію. На енергію і на мелодізм. От, і безумовно, у нас були там фанати, за нами вони їздили. Ми записували касети вручну, у нас не було ще альбомів. І касети я підписував сам вручну. Касети дуже добре продавалися. І наші фани, вони по касетах фонетично вчили наші тексти і підспівували. Були французи, вони взагалі не розуміли, про що співається. Вони там ще не було Google-перекладачів. От. І вони співали так фонетично. І було таке культурне потеплення і великий інтерес до культури Заходу був. От на цій хвилі якраз ми потрапили туди, в Європу, і дійсно там багато дверей для нас відкрилося. Ми на багатьох фестивалях виступали. В кінці 80-х років, на початку 90-х років був такий проект, який називався «Червона хвиля» – «Red Wave». Це такий був проект взяти велику кількість радянських колективів і привезти їх, показати європейській публіці. І контракт підписали, крім ВВ, Кіно, Аліса, Аукціон, ДДТ, Центр, і ще багато колективів. І справа в тому, що всі ці колективи, якщо ми забираємо мову, музика так не чіпляла людей, не було ідентифікації, що це музика Сходу. Це була звичайна європейська музика, тільки російською мовою. І тільки ВВ прижилося в Європі, тому що ми мали колорит. Ми мали славянський колорит, баян, мелодізм. Це, крім того, що ми виконували народні пісні, ще наші пісні, вони теж мають український мелос. Я сам не народився в Україні, і в дитинстві мене батьки привозили тільки на літо в Україну. Я абсолютно закохався в Україну. Це була Полтавщина, це батьківщина моїх батьків. Там купа моїх родичів. Першу українську народну пісню я почув там, і оцей український колорит. І природа, і люди, і гастрономія, і воно настільки мені запало в серце, що потім я вирішив вже дорослим хлопцям приїхати в Київ, в Україну, поступити тут в інститут, я в КПІ навчався. І потім, коли була створена група, було вирішено співати, по-перше, українську мову, і було вирішено використовувати мелос український. Покласти український мелос на рок-н-рольні ріфи. І ми перші це зробили.
І воно дуже добре спрацювало. Коли ми починали, не було української естради, української сцени, не було. Тобто ми були на початках, перший імпульс взагалі української сучасної пісні, це був тоді, саме ще в Радянському Союзі, це до народження України. От Україна народжувалася в 80-ті роки, я думаю, з українським рок-н-ролом, отак. Тому що треба було чимось ідентифікуватися. Тобто у нас є народні пісні, у нас є традиційна радянська естрада, «Червона рута», «Два кольори» і тому подібне. А це була нова музика, це музика сьогоднішнього дня, яка відповідає вібраціям душі, ну, тих людей, які тоді жили, що вони відчували. От, і імпульс цей пішов, і ну, якби ми маємо на сьогоднішній день теж такий серйозний мистецький музичний рух в Україні. Я пам'ятаю, в дитинстві ми жили в Мурманській області, я ще навіть ну, не сильно вникав і не знав, що є Україна, є українська мова і тому подібне, але мої батьки товаришували з іншими українцями, які там на півночі Росії жили. І коли сідали за стіл, чи просто в гості приходили, чи якесь свято, співалася українська пісня. І мені здається, що для українців пісня дуже-дуже важлива, дуже важлива. І можливо, якщо б українці цей ноу-хау не придумали з піснею, традиційною народною піснею, то може би і ми не здобули б незалежність, не були б ми в цій ситуації, як зараз. А пісень хороших дуже багато, народних. От, я пам'ятаю, там сиділося і співалося до пізньої ночі. І теж я там малий, я слухав ці пісні, а мелодії добрі, красиві, тексти красиві, мова гарно кладеться на музику. Як кажуть, от красива людина, а ще вона більше красивіша душею. І пісня — це душа народу. Все, от дуже просто. І мені здається, ну не може бути, ну принаймні України без пісні, ну це неможливо. Хтось каже, що є такий музичний етнокод, там чи от такі штуки. Я коли перший раз почув народну пісню автентичного виконання, тобто чи це фольклорні колективи, які виконують автентично, чи от я навіть їздив в село, от коли малим, і коли бабці співають в селі. Ну це неймовірна енергія. От я не розумію, що це включає в тобі. І ти потім починаєш своє життя присвячувати от саме зберіганню фольклору, щоб люди більше чули цю пісню. Ну я його виконую в обробленому варіанті, тому що ну, неможливо виводити фольклорні колективи на такі сцени, на 100 тисяч людей, на десятки тисяч людей. Але необхідно, щоб люди мали можливість слухати автентичний фольклор. Необхідно це зберігати в будь-якому разі. Я прикладав зусилля, ми створювали фестиваль, і обов'язково була сцена, де ми можемо послухати оригінальну пісню. Я не так давно замислився, от всі люблять пісні «Ти ж мене підманула», «Несе Галя воду» і тому подібне. І той факт, що ці пісні в оригінальному виконанні, вони вже не існують. Все. Їх вже 100 років як не виконують. 100 років — це вже оброблені пісні. Ми знаємо тільки варіанти. Рок-варіант, там, варіант великих оркестрів і тому подібне, естрадні варіанти. А як воно співалося в народі, ми навіть і не знаємо. Оці шедеври, тобто вони не збереглися. От інші пісні треба зберігати в первинному варіанті. Для мене дві революції українські, вони дуже сильно відрізняються. Я би назвав першу революцію мистецькою, а другою все ж таки кривавою революцією. І перша революція, вона дійсно була мистецька-музична. І я вважаю, це моя приватна думка, я вважаю, що першу революцію зробили рок-музиканти. Я повторюю, рок-музиканти, тому що поп-музиканти були на стороні Януковича. Не треба це забувати. Вся естрада була за Януковича, рок-музиканти були за Ющенка. Це саме рок-музиканти, це музика «Свобода» перемогли, і саме ми змінили Україну. Я хочу перечислити ті колективи, які це зробили, тому що це в історії не записано. Це ВВ, «Танки на Майдані Конго», «Тартак», «Мандри» і
гайдамаки. Крапка. Плащ Єремії і все. Все. Оці музиканти, вони зробили сучасну Україну, вони зробили революцію. Тому що ця музика була в стані півзаборони, вона була популярна, любима, але здобути сцену було дуже важко. І революційні сили, в принципі, штаб Ющенка, вони дуже правильно використали цей момент, дуже правильно. Вони взяли цю музику, яка була популярна і любима всіми людьми, і ця музика стала доступна для всіх людей тоді. Вона знову недоступна для людей, тому що ті, що були за Януковича, вони зараз знову панують якби на сцені. Під гаслами толерантності, толерантності до інших мов, українська мова була пригнічена і вона лишається пригнічена на сьогоднішній день в Україні. Є проблема величезна з українською мовою, набагато менше, але чим там в 90-х роках. Але вона є, ця проблема. І про це ніхто не говорить. Всі говорять про проблеми нацменшини і тому подібне, і проблеми не етнічної мови. Але справа в тому, що ми знаходимося в постколоніальному періоді. І цей постколоніальний період, його треба прожити, і треба зробити певні речі, щоб країна відбулася як національна країна, як держава. А для цього треба вирішити культурні питання, треба вирішити мовні питання. Їх треба вирішити грамотно, толерантно для всіх, але їх треба вирішувати. І от зараз цей процес відбувається. Якщо от розвивати культуру, все автоматично вирівнюється. І політичний стан, і по законах, і корупція, і все це вирівнюється. Тому що культурні люди не будуть ні забруднювати середовище, ні красти щось, ні порушувати закони і тому подібне. Треба працювати з культурою, і все буде добре. Квоти були ключовим тригером, який запустив процес, який на сьогоднішній день є. І я знаю конкретно людей, які музикантів, які лобіювали цю справу, і вони молодці. Я чесно признаюсь, я не вірив, що це станеться. Я просто не вірив. Я, чесно кажучи, був тоді зневірений, що уряд це не зробить ніколи. Що настільки антиукраїнські є сили, які не дозволяють, щоб звучала українська пісня в Україні. Я от такий був песиміст. І це сталося, це диво сталося, як помаранчева революція, це диво сталося. Ось, і української пісні стало більше, і це прекрасно. Тепер треба ставити квоти на якість. Тому що недостатньо, щоб була просто українська пісня, треба, щоб вона була якісна. З цим у нас проблеми. Є нові артисти, є нові пісні, і потрібна сцена, де ці нові артисти проявлялися. Тому що на сьогоднішній день переважний простір – це цифровий простір, це інтернет. Якщо ми хочемо бачити і чути артистів живцем, то ми мусимо створювати простори, сцену, де живі артисти можуть виступати. Це питання фестивалів. З цим є проблема, велика є проблема. А ті артисти, які ми бачимо з екранів телевізора і на цифрових платформах, це артисти віртуальні. Тобто не факт, що вони вміють живцем виступати. І не факт, що ці артисти можуть нести оту живу енергію на сцені. Я кажу про що? Мусить бути фестивальний рух серйозний в Україні. Набагато більший, просто в сотні разів більше, ніж зараз є. І українців треба вивести із своїх там панцирів, черепашек, щоб вони ходили на фестивалі, щоб вони спілкувалися. Нам потрібне це спілкування. Менше буде майданів, менше буде революції, а більше буде культурних подій. Я за це.